вирішили, ви знаєте, уряд прийняв постанову, це йде пакетами послуг, які надає Національна служба здоров'я, але сьогодні прийнято на рівні Олега Васильовича, прийнято рішення, і лікарі, які сьогодні працювали в інфекційній лікарні, іменно якщо брати обласну установу, вони отримають відповідно преміальне, ну, лікар десь в середньому, ще до 7 тисяч, така сама буде, тобто сума коштів буде виплачена і бригадам екстреної медичної допомоги, тобто ми ці розрахунки зробили, подали і дали добро, щоб людям було виплачено преміальне. Коли? За квітень місяць да. Все буде, да? Тобто всім це, медикам в інфекційної і екстрена допомога і інфекційна. По 7 тисяч десь буде. Ну, все, інфекційна лікарня, які працювали, які працюють безпосередньо надання медичної допомоги, да, вони отримують по 7 тисяч, а бригада екстреної допомоги в середньому 2 тисячі там не отримують.